Всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні неділя і ми вийшли погуляти, показати, яка гарна, красива природа тут у Польщі, де ми живемо. Ми йдемо на ставки, там дуже красиві ставки, багато риби. Ходімте з нами побачити, як там гарно і красиво. Какая красивая природа. Весна, птицы поют. Очень красиво. Меня зовут Анатолий. Мы с дружиною уже 5-й рік працюємо тут на м'ясокомбінаті. Живемо в цій мальовничій, красивій місцевості, як ви бачите, красиве місце природи. Ми приходимо сюди не тільки ми, багато людей приходять сюди гуляти, займаються тут і спортом ходять, і з собачками гуляють, і так, з дітками в цьому місці. Тут два ставки, навіть видно, що зроблена дамба. Зроблена дамба, розділена два ставки, і тут рольники вирощують мальок, рибу. От, вона тут невеличка, десь нам на долоньку буде. Ми її бачили, там навіть є кілька кадрів, ми зняли, ми там їх покажемо вам. Тут і качки є, і вон далечко є лебеді. Ми зараз підійдемо і покажемо вам цих лебедів, красивих пташок. Тому давайте будемо разом з нами гуляти. Утки улетели, испугались. Деревья шумят. Красиво плавают лебеди, три, а одно плавает на другом озере, почему-то отделилось. Когда мы пришли, то было только тут, на этом ставку три лебеди плавало. Тільки що прилетіло ще 4 пари. Засняти ми не змогли, але красиве видовище, коли вони приземляються на воду. Біля ставка красивий ліс. Переважно тут тільки сосни. Красивий, величний, сосни, взагалі красиве місце.
Зараз я біля самої води. Вода дуже прозрачна, чиста. Десь більше пів метра. Видно камінці, пісок. Та й все, що на дні. Ставка. Вода чиста і прозрачна. Красиво тут. Вон два кустики камиша колишуться. Это рибка колишет ими. Много здесь рыбы, не очень большая, но много-много. Ось дійшли ми до моста, де приїжджають автомобілі, машини всякі. І зараз ми перейдемо цей на ту сторону, і там ще є один ставочок. Зараз ми знаходимося по іншу сторону моста, і на цій стороні є ще один невеличкий ставочок. Ну, біля нього неможливо гуляти, тому що нема ні дорожок, нічого, просто в лісі. Тут теж дуже гарно і красиво. Він просто в лісі, плавають лебеді, там далеко видно їх. Тут. Так, і тут теж красиво. Біля ставка натрапили на невеличку вирізану ділянку лісу. І як бачите, її зразу ж огородили сіткою і посадили молодняк. Обгородили, щоб лісні звірі, кабани та косулі не пошкоджили молодняк. Лебедь одиночка плаває. Ну, плаве до гурту. Став розділений дамбою. На дамбі встановлені стовпи і є видно відеокамери. І ось настала хвилина з вами прощатися. Ми вдячні вам, що ви були з нами на цій чудовій прогулянці. Бажаємо успіхів, здоров'я вам і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!